Головні події понеділка, 15 листопада, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія», я у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. 260 одиниць спецтехніки КП «Шлях Рембуд» вже готові до боротьби з можливим снігом, що очікується цієї п'ятниці. Всі машини переобладнали спеціальним устаткуванням для роботи у зимовий період. У новому зимовому вольєрі у них є просторий басейн, де вони полюбляють купатися у теплій воді. А ось у вільний від водних процедур час їх годують різноманітними овочами, фруктами, зерном та свіжою зеленню. Родина Капібар з Харківського зоопарку освоює нову домівку. У Харкові запрацювали пункти підтримки порталу «Дія». Наразі їх два. Базуються вони у регіональному центрі і в центрі надання адмінпослуг на гімназійній набережній. Там готові допомогти харків'янам у питаннях оформлення ковід-сертифікатів на порталі «Дія». У Харкові запрацювали інформаційні пункти порталу «Дія». Наразі їх два. Де їх відкрили та з якою метою, розкажуть мої колеги. Регіональний центр послуг. Саме тут базується один із інформаційних пунктів підтримки порталу «Дія», що розгорнули в Харкові, аби допомогти містянам в оформленні електронних ковід-сертифікатів. Адміністратори кажуть, вже пройшли відповідне навчання і готові допомогти жителям міста розібратися у новаціях порталу «Дія» після проходження імунізації, отримання однієї або двох доз вакцини проти коронавірусу. Найчастіше питання, з якими до нас звертаються, це не формується. Перше, чому не формується, це застаріла версія. Тому для всіх, ще раз наголошую, обов'язково в телефоні оновити версію. По-друге, це, на жаль, буває, але помилки роблять всі, так само і лікарі. Тому ще раз перевірте, щоб в вашому застосунку HealthyMe, наприклад, якщо ви їм користуєтеся, щоб там не було помилок. Якщо все правильно вніс лікар, якщо ви вже вакцинувалися хоча б один раз, ви зможете сформувати собі сертифікат помаранчевого кольору. Якщо вже дві буде вакцини, тоді вона буде зеленого кольору, діє вона рік. І тут ми зможемо це все зробити або з телефону безпосередньо відвідувача, або тут на робочому місці. При цьому, розповідають адміністратори, якщо харків'янин не має облікового запису на порталі, то сертифікат про вакцинацію можна отримати суто у лікаря. Наразі це не єдиний такого роду інформаційний пункт допомоги людям в оформленні сертифікатів про вакцинацію, розповідають у профільному департаменті. В двох центрах – на гімназійній набережній 26 та в регіональному центру послуг по проспекту тракторобудівників 144 – організовано робочі місця, це так звані центри доступу до цифрової грамотності, де адміністратори допоможуть засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг допомогти згенерувати ковід-сертифікат. В інших центрах адміністратори також надійдуть допомогу щодо генерації сертифікату за допомогою застосунку «Дія» на мобільному телефоні. Тобто на сьогоднішній день всі адміністратори пройшли онлайн-курс навчання, вони отримали всі необхідні інструкції і готові допомагати. Минулого тижня Мінцифри анонсувало відкриття таких пунктів у всіх регіонах України. Оскільки проблема з оформленням ковід-сертифікатів загальнодержавна, тому, власне, і відчинили такі центри, щоб особливо людям поважного віку допомогти у питаннях діджиталізації. Леся Гобелюк та Віктор Ноздрачов, «Харківські Ізвєстія». Україна пройшла пік захворюваності на коронавірус. Про це офіційно заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Ситуація стабілізується і кількість заражень небезпечним вірусом зменшується. За останній тиждень, щоправда, тільки на 6%. Але це, сподіваються, тільки початок, що свідчить про позитивну динаміку. Перше за останні 3 місяці середньодобова кількість виписок з ковідних лікарень переважає над кількістю госпіталізованих. До лікарень госпіталізують в середньому на 7% менше пацієнтів, ніж виписують. Стабілізація рівня госпіталізацій є першим позитивним сигналом проходження піку захворюваності та початку розвантаження медичної системи України. Проте це ще не перемога над вірусом.
Кількість випадків захворювання та рівні госпіталізації перебувають на досить великих значеннях. Тому потрібно продовжувати нарощувати темпи вакцинації та дотримуватись карантинних обмежень. Наразі в Україні за минулий тиждень провели понад 1 600 000 вакцинацій проти COVID-19. Загалом від початку вакцинальної кампанії щеплено першою дозою вакцини майже 40% українців, а от повністю імунізовані та отримали дві дози – 28%. УМОЗ також відмічають, що госпіталізованих із коронавірусною хворобою 91% – саме невакциновані люди, які не мали жодної дози антиковідної вакцини. Лікарі не раз попереджали, наскільки небезпечний коронавірус, бо його наслідки деякі хворі, які здолали недуг, відчувають і після одужання доволі тривалий час. МОЗ кажуть, це постковідний синдром і вже упевнились, такі пацієнти потребують відновлення. Тож у профільному міністерстві затвердили протокол, що регламентує процеси реабілітації та допомогу для хворих на ковід і для тих, хто одужує. За весь час пандемії на коронавірус захворіло близько 3 мільйонів українців. Більшість подолали недуг без будь-яких ускладнень, але чимало людей і після одужання відчули або відчувають проблеми зі здоров'ям і не можуть повернутися до нормального активного життя, констатують у профільному міністерстві. Тож МОЗ затвердило відповідний протокол, який регламентує процеси реабілітації, а також те, якою має бути допомога для хворих на ковід та для тих, хто одужує. Симптоми постковіду спостерігають у себе не лише літні люди та ті, хто мають хронічні захворювання. Серцево-судинні захворювання дихальної системи, цукровий діабет тощо. А дедалі частіше і молоді люди, навіть якщо вони хворіли безсимптомно або у легкій формі. Постковідний синдром – це проблема комплексна, яка потребує залучення низки спеціалістів. За даними ВООЗ, від тривалих наслідків коронавірусної хвороби страждають 10-20%, а за деякими даними навіть 50% пацієнтів. І нездужання після гострого періоду інфекції може затягуватися на кілька місяців. Після важких випадків можуть виникнути такі наслідки, як порушення функції легень, ковтання, голосу та спілкування, м'язова слабкість і розлади психічного здоров'я. А такі стани, переконані фахівці, потребують реабілітації, як у лікарні під час перебування в стаціонарі, так і після виписки. Пацієнту допомагає відновлюватися ціла команда фахівців. Постковідна реабілітація в першу чергу передбачає проведення лікувальної фізкультури, масаж, психотерапію. За необхідності додається медикаментозна реабілітація. Місце проведення відновлювальних заходів залежить від стадії хвороби. У гострий період захворювання реабілітація проводиться у відділенні інтенсивної допомоги. У разі затяжного перебігу – від 4 до 12 тижнів у реабілітаційних закладах. А у постковідний період – після 12 тижнів в реабілітаційних закладах або в домашніх умовах з можливим застосуванням телереабілітації. Якщо наслідки коронавірусу мають лише функціональний характер, то остаточно позбавитися їх можна, зазначають фахівці. Якщо ж ці зміни вже органічні, а як правило незворотні, то мета реабілітації – це стабілізувати ці процеси. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. Як і COVID-19, вірус грипу також небезпечний ускладненнями. Зокрема, може розвинутися пневмонія та серцева недостатність. І захистом від грипу, зазначають фахівці, як і від коронавірусу, є вакцинація. УМОЗ запевняють, з дотриманням певних правил щеплення проти двох цих вірусів можна робити одночасно. Важливо, що вакцинуватись від грипу та коронавірусу можна в один день. Ці два щеплення можна робити без інтервалу, але в різні руки. В такому випадку важливо зазначити руку, в яку провели вакцинацію проти COVID-19. Щеплення від грипу не включено до національного календаря профілактичних щеплень. Проте вакцину можна придбати в аптеках, а щеплення безоплатно зробити в медзакладі, де укладена декларація із сімейним лікарем. Всі доступні в Україні вакцини проти грипу є безпечними та ефективними проти всіх штамів вірусу грипу. Наразі, зауважують фахівці, щеплення проти COVID-19 не захищає від грипу, як і щеплення від грипу від коронавірусної хвороби. Але вакцинація проти цих вірусів зменшить ризик важкого перебігу недуги та летальність. За симптомами визначити, чим саме хвора людина, самостійно неможливо. Ознаки недуги схожі. Висока температура, кашель, головний біль у горлі та м'язах, нежить, утруднене дихання та втома. Діагноз може встановити тільки лікар після проведення тесту. Натомість фахівці попереджають, що людина може заразитися двома вірусами – і грипу, і ковіду одночасно, і мати симптоми або ж хворіти на обидва безсимптомно.
Синоптики попереджають, вже варто готуватися до зими, бо погода цього тижня буде холодною, відчутні морози слід очікувати вже найближчої ночі. Стовпчик термометру подекуди показуватиме мінус 11, а потім вже піде і перший сніг. Холодно вдень і морозно вночі. Саме такою буде погода цього тижня практично на всій території країни, зазначають в Укргідрометцентрі. А формуватиме таку синоптичну ситуацію без опадів та з низькими температурами потужний скандинавський антициклон Юта. В окремих регіонах в нічний час місцями стовпчик термометру понижатиметься до позначки мінус 10 градусів вже з 16 листопада. У наступні три доби переважно без опадів. Лише вдень 18 листопада у західних областях невеликий дощ. В Карпатах з мокрим снігом. Найближчої ночі у західних та північних областях місцями туман. Температура вночі від 0 до 8 градусів морозу. 17-18 листопада на сході країни до мінус 11. Вдень від 1 морозу до 5 градусів тепла. У західних областях та на півдні країни місцями плюс 7-10 градусів. Під впливом антициклону опиниться і Харківщина. Перша половина тижня, включаючи четвер, буде досить прохолодною, але сухою, зазначають місцеві синоптики. У нічні години повітря охолоне в окремих районах області нижче 10 градусів морозу, особливо у низинних ділянках місцевості та по берегам водойм. Атмосферний тиск зросте вище за кліматичну норму. Втім, наприкінці тижня, в п'ятницю, через північний циклон відбудеться погіршення погоди. 19 листопада. Хмарно з проясненнями. Невеликий дощ, мокрий сніг. Температура повітря. Вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень від 0 до 5 градусів тепла. 20 листопада. Невеликий дощ, мокрий сніг. В нічний час від мінус 2 до плюс 3. Вденний плюс 2-7 градусів тепла. Тож погода у вихідні цього тижня, кажуть синоптики, обіцяє буде хоча й з плюсовими температурами, але зі снігом. Марія Соловйова, Анжела Сушко та Євген Клочко, Харківські звістя. Вони почали готувати її не влітку, бо тоді вона прибирала вулиці Харкова від сміття, а зробили це наприкінці минулого тижня і вже сьогодні відзвітували нашому Ігорю Безкровному про її готовність до роботи у зимовий період. Скільки спецмашин вийде на боротьбу з опадами у наступному матеріалі? Як не крути, але без снігу цієї зими не обійдеться. І нехай за прогнозами синоптиків великих снігопадів поки не очікується, проте навіть незначні опади можуть принести незручності як пішоходам, так і автовласникам. Чи готові міські комунальники до боротьби з опадами, зараз я це і буду перевіряти. Ми завітали до спеціалізованого КП «Шляхрембуд», де знаходиться снігоприбиральна техніка, що прибирає місто. Ну що, давайте про все дізнаватися просто зараз. Віталію, вітаю. Ну що, готові харківські шляховики до першого снігу? Да, ми готові. Техніка в кількості 260 єдиниць готова із 290. Переоборудовали, підцепили отвали, все перевірили. Літнє обладнання зняли, законсервували. З 12 числа у нас вже працює круглосуточний дежурний режим. Диспетчерська служба, водителі, механізатори. Яка техніка буде виходити на вулиці і прибирати місто від снігу? Глобуси, бушери і фарди, які будуть прицеплятися отвали. Технічно вони вже готові? Так, да, вже готові. Віталій, стосовно піщано-сольової суміші, без неї ніяк, а що з нею на цей рік, чи є в достатку вона? Да, заготовили на даний момент 7 тисяч тонн солі і 27 тисяч кубометрів піщано-соляної смісі. Цього вистачить, аби весь зимовий період
посыпать улицы? Да, вистачить. Соль нам постачают, ну, поставляют еще до 31 декабря, нам 70% обещают поставить, а дальше вагоны будут поставлять после Нового года. Пока достаточно. Вважаю, чтобы снегу было минимум и ваша работа была якісною. Да, спасибо. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Ще один крок до екологічної модернізації коксового заводу. На підприємстві почали підготовку до оновлення установки біохімічної системи очищення стічної води, яка надалі використовується для потреб виробництва. На коксовому заводі «Новомет» розпочався другий етап модернізації – реконструкція хіміко-біологічного устаткування, очищення оборотної води. Наразі діюча система працює у звичайному режимі і є достатньо ефективною для дотримання встановлених норм викидів. Ми соблюдаємо норми очистки, але, як сказати, приділи в цьому, приділи не обмежені. Все одно стремлення є до кращої очистки. Підприємство нарощує потужність, і це вимагає використання також модернізованої, ефективної, менш енергозатратної очистки. І дане обладнання теж, як відомо, ми хочемо вивести на більш високий рівень, примінити нові сучасні технології, ноу-хау, для того, щоб надовго і на багато років вперед забезпечити собі нормальну, хорошу, якісну очистку обладнання води. Процес планується завершити до кінця 2022 року. Активісти екологічного центру говорять, бачать реальні дії, спрямовані на захист навколишнього середовища. І можу сказати, що всі ці кроки відповідають дійсності, тому ми кажемо про те, що це підприємство стає флагманом в Харкові в процесі реконструкції. Ми бачимо під час кожного візиту, дійсно проходить заміна більш старого обладнання. Пенсіонерам до кінця поточного року обіцяють підвищити пенсійні виплати, але окремим категоріям. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики, тож кому чекати доплати і про які суми йдеться – далі. Пенсіонери двох груп до кінця 2021-го отримають підвищені пенсійні виплати. Це літні люди з найменшими пенсіями, які мають маленький страховий стаж. З 1 грудня для них збільшаться мінімальні пенсії у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. Також, відповідно, будуть перераховані надбавки та підвищення до пенсії, які визначаються на базі прожиткового мінімуму. В тому числі надбавка за понаднормовий стаж. Другу групу складають пенсіонери старші за 65 років, у яких страховий стаж є більшим за 30 років у жінок та більшим за 35 років у чоловіків. З 1 грудня мінімальна пенсійна виплата для них зросте з 2400 гривень до 2600 гривень внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати. Також у міністерстві повідомили, що на наступний рік відомством складено календар підвищення пенсій, який включає 12 етапів адресного підвищення пенсій для різних категорій пенсіонерів. Один з етапів – це індексація пенсій в березні. Сподіваюся, що народні депутати до цього часу ухвалять у другому читанні наш законопроект, який забезпечить індексацію всіх без виключення пенсій. Це дозволить виправити несправедливість, яка виникла, коли під час реформи 2017 року з механізму індексації виключили пенсії цілої низки людей – державних службовців, науковців, журналістів, військових. Окрім того, за словами Лазебної, жовтня наступного року розшириться лінійка вікових доплат до пенсії літнім людям на категорію пенсіонерів віком від 70 до 75 років. Таким чином, мінімальна пенсійна виплата для людей старших за 70 років зі стажем 30-35 років буде 3 тисячі гривень. Також серед запланованого на наступний рік є етапи, які стосуватимуться підвищення пенсії ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Програма підвищення пенсії на наступний рік комплексна. Ми намагалися охопити всіх. Адресна, адже ми врахували потреби кожної конкретної групи пенсіонерів. І системна, оскільки вона є послідовним продовженням програм цього і минулого років. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські Звісті. Автомат чи механіка? В українських посвідченнях водія зазначатимуть на авто, з якою коробкою передач складався практичний іспит. Крім того, кажуть у МВС, тепер водійські права адаптуватимуть до норм ЄС. Більше деталей збирали наші кореспонденти.
В українських посвідченнях водія невдовзі з'являться нові позначки, і виглядатимуть вони як код. У головному сервісному центрі МВС зазначають, що такі зміни обумовлені адаптуванням документу до посвідчення європейського зразка. Так, відмітка буде у вигляді коду 78 в графі 12 і свідчитиме про складання практичного іспиту на транспортному засобі з автоматичною коробкою передач. За наявності такої відмітки водії зможуть керувати авто лише з автоматичною коробкою передач, а за її відсутності – з будь-якою. Зміни почнуть впроваджуватись 28 грудня. І нововведення не торкнуться тих водіїв, яким посвідчення водія було видані раніше. Крім того, у тій же самій графі інша інформація щодо обмежень у керуванні транспортним засобом також буде відображатися у вигляді кодів, як у країнах ЄС, а не зображень, наприклад, окуляри, як це було раніше. Зокрема, відображатиметься у вигляді кодів, медичні причини обстежень, окуляри, слухові апарати, протези кінцівок тощо, пристосування транспортного засобу, модифікована трансмісія, пристосована педаль щеплення, модифіковані гальмівні системи тощо. Керування транспортним засобом лише в денні години, лише без пасажирів в межах міста, регіону тощо. Більше того, зараз доступна і нова послуга – отримання замовлених онлайн водійських посвідчень через «Укрпошту». Оформлений документ в електронному кабінеті водія можна буде отримати у будь-якому відділенні, а оплата доставки вже включена в вартість всього сервісу. Доставка посвідчень здійснюватиметься від 2 до 3 днів, у залежності від відстані. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські звістя. Розбавити будні світлими думками та планами. Такі поради дають астрологи, адже 19 листопада очікується сильне місячне затемнення. Найбільше воно торкнеться 4 знаків зодіаку. Кого саме та більш конкретні поради – про це наш наступний матеріал. Потужне місячне затемнення очікується 19 листопада. Воно буде найтривалішим за останні понад 500 років. Продовжуватиметься воно понад 6 годин, тому це час планувань, переосмислення та заряду на нові проекти. Почему лунное затмение 19 ноября такое значимое? Потому что оно предлагает нам до мая месяца определиться, до мая 22 года, определиться с целями, определиться со своими желаниями. Они в течение 2 последующих лет будут или активизироваться, или в последующие 2 года будем находиться, ну, в какой-то стагнации. Далее, что стоит обратить внимание, что любое природное явление – это прежде всего изменение психического состояния человека, меняется скорость наших психических процессов. Вот в это новолуние, да и вообще все новолуние, полнолуние, затмение, также меняется скорость психических процессов. И большое внимание стоит уделять людям, у которых нервная система истощена. Щоб легше пережити таке потужне затемнення, астрологи радять розбавити свої будні приємними світлими думками, планами та позитивом. Найбільше затемнення торкнеться 4 знаків зодіаку, наприклад, стрільці та близнюки повинні завершити всі свої справи, що тягнуться протягом останніх 2 років, а фінал їх, обіцяють експерти, буде хорошим. Зокрема, це може стосуватися якихось судових тяганин та навчання. Ще 2 знаки зодіаку можуть планувати нові глобальні проекти, зокрема фінансові. Что касается оси Скорпіон-Телець, людей, рождених під знаком Тельца и под знаком Скорпиона, или людей, у которых есть скопления в эти знаки зодиака, конечно, им надо формировать новые свои смыслы жизни, надо настраиваться на новые темы, и в первую очередь надо обратить на свое финансовое состояние. Поскольку это затмение будет проходить в соединении с Ураном, то вероятность непродуманных трат, вероятность непродуманных каких-то финансовых вложений существует такой риск. Поэтому людям, особенно родившимся под этим знаком, надо быть очень внимательным с сегодняшними вложениями. И это на протяжении 1 недели, как минимум, надо быть осторожными. Взагалі, кажуть астрологи, період затемнення – це час суттєвих змін. Зокрема, зміни світогляду, настрою та емоцій. І кожен вправі вирішувати, в який бік. Саме своїм настроєм та життєвим підходом можна вибудувати свій емоційний фон, а від того і майбутнє.
Ну, самая главная и позитивная, наверное, тенденция, которая есть в этом затмении, это то, что меняется ось стрелец-близнец, где начинался COVID-19. А это значит, мы с вами приближаемся к концу. Это не значит, что завтра будет конец этой эпидемии. Нет, но это значит, что в течение этого двухлетнего цикла пандемия завершится. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя. Харківський міський голова Ігор Терехов привітав борця вільного стилю Мухаммеда Алієва з перемогою у чемпіонаті світу з вільної боротьби, який пройшов у Сербії. Цей рік для харківських спортсменів можна по праву назвати визначним. Спочатку своїми результатами нас порадували олімпійці та паралімпійці. А тепер свою майстерність продемонстрував харківський борець Мухаммед Алієв, котрий виграв для збірної України перше золото за всю історію чемпіонатів світу з вільної боротьби Ю-23. Впевнений, що з такою самовіддачею, такою волею до перемоги в кожному поєдинку, наш борець ще не раз порадує харківських та українських уболівальників медалями найвищої проби. Дякую Мухаммеду за яскравий виступ та неймовірні емоції. Дякую за приклад, який подаєте нашим хлопцям та дівчатам. Дякую за те, що прославляєте Харків. У новому зимовому вольєрі у них є просторий басейн, де вони полюбляють купатися у теплій воді. А ось у вільний від водних процедур час їх годують різноманітними овочами, фруктами, зерном та свіжою зеленню. Наші кореспонденти далі про нову домівку найбільших у світі гризунів з оновленого харківського зоопарку. Найбільші гризуни у світі обживаються у своїй новій великій домівці. Капібари або ж водосвинки у харківському зоопарку відтепер мають чималенькі апартаменти у 636 квадратних метрів. Раніше трьох самців капібари відвідувачі могли побачити в одному з експозиційних вольєрів Гондвани. Та це було тимчасове помешкання, кажуть у міському зоосаді. Мовою індіанців капібара означає господар трав, та зовні вона нагадує велетенську морську свинку. Лапки капібари міцні, з невеликими перетинками між пальцями та з негострими товстими кігтями. Доросле звірятко важить близько 60 кілограмів і завдовжки більше метра. У природі капібари мешкають в помірних і тропічних областях Південної Америки. Їх поширення обмежується температурним режимом та наявністю води, від якої тварини рідко віддаляються більш ніж на 500 тисяч метрів. Тому, звичайно, у новому зимовому вольєрі є просторий басейн, де вони полюбляють купатися в теплій воді. Капібари чудово плавають і пірнають. На лапах між пальцями у них є спеціальні перепонки, которые помогают им при плавании. Уши и глаза располагаются относительно высоко на голове, благодаря чему они полностью погружаются под воду и находятся там около 5 минут. Капібара – напівводна тварина, додає Юлія Фокіна. Вона при небезпеці ховається у воді, пірнаючи або ховаючись серед водної рослинності та виставивши на поверхню тільки ніздрі. Проте відпочивати вона полюбляє на землі, тож завдяки таким особливостям ці дивовижні тварини можуть залишатися у воді досить довго. Годують капібар різними рослинними кормами. Вони отримують овочі, фрукти, зерно та свіжу зелень. Наразі дружна компанія успішно освоює свої теплі зимові апартаменти. А ось у майбутньому, у літній час, капібари будуть мати спільний просторий вольєр разом з іншими, не менш цікавими представниками тваринного світу – нанду і тапірами. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Ось такими на події був понеділок. На цьому у мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Вдалого робочого тижня і до зустрічі у наступних ефірах.